Я все равно не понимаю. Ну что ты рассказываешь, что ты мне рассказываешь? Ты рассказываешь о чем? Это история какая-то? Это переживания какие? Я ничего не понимаю. Тут ни сюжета, ничего нет. То есть, ну, Так если это нужно так який по-другому сюжет, сказать, якщо скажи я это тобі, по-другому. який сюжет, якщо я тобі говорю про, просто намагаюсь пояснити це відчуття. Яке відчуття? Що я не чувствую. Я смотрю, слушаю, я не чувствую ничего. Не нужно появилась нічого пропозиція. Не нужно ничего забирать. Ні, нічого не треба, все нормально. Вона тобі нічого не написано. Мені часто сниться, що я виходжу з води, як з монолога, одночасно дивлячи на себе збоку, як я йду від йду. Я повертаюся, як у діплі, опиняюся перед собою, обличчям до обличчя. Кончує мене риба замість язика, вона прищаває руку, а там. Мені часто сниться, що я виходжу з води, як з монологу. Мені часто сниться, що я виходжу з води, ніби з монологу. Ніби з монологу. Мені часто... Мені давно вже нічого не снилося. Давно нічого не снилося. Обріжеться, то я просто, це ж просто якщо я не... В чому, що вона взагалі робить протягом фільму? Протягом фільму вона робить рішення, приймає рішення. Це ніби звичайний день, але вона раптом вирішує не йти на роботу. Мені вона якась, вона трошки загубилася. Вона ніби втратила себе. Я терпеть не могу, когда меня снимают. Я не могу, меня прям все корежит. Корежит. Актриса! Я зря хотела быть актрисой. Зря. Ужасно, ужасно. Теперь буду всех актеров в театре целовать вообще. Ноги им целовать. Ведь вы идеальные люди. Как вы это можете сделать? Это же надо так совсем без комплексов. Нет. Они, наверное, шокированы, если я делаю какую-то интонацию, какую-то такую. Потому что такая маленькая девочка не должна ни на кого кричать априори. А так получается, что... Говорят, худые злые, наверное, это верно.
Ну, не можна сказати, що вона це зрозуміла в той день, коли вона пішла на роботу. Просто таке відчуття, ніби їй дуже важко зробити вибір. Бо коли ти ще вибір не зроблений, то все можливо. Можна все, будь-яка дорога відкрита. А коли ти вже зробив якийсь вибір, тільки себе можна звинувачувати в тому, що він неправильний. Хоча це може добре, бо вона, мені здається, вона звинувачує себе в тому, що вона не здатна зробити вибір. І оце вперше в житті, напевно, вона робить якесь зусилля і просто не йдучи на роботу. Я тобі скажу, що я ніколи нічого не розумів. Не думав ні о чому. Ну, розумієш, ну, пацан, мати одна, безграмотна була, розумієш, і тяжело мені було. Ну нічого, там один хлопець підходить до мене, ну, де вони поїхали на Окницю, туди, на ту сторону, на Молдавію. А він приїхав в село, де каже, іди там, каже, є мужик візьме тебе, де ж корову пасти. Ну, а знаєш, 45-й год, голодно, холодно і так далі. Я пішов, попас 3 дні, а потім думаю, пасу, да й думаю, що я пасу, я ж 7 класів кончив, і на цьому діло кончилось. Треба ж вчитися. Я тебе на трактора научу. Я думаю, який трактор? Треба ж вчитися на трактора. Трактор стане, а що я буду робити? Дивитися на його чи що, чи бити його, щоб він йшов. Треба вчитися. Я взяв да кинув ту корову. На 3-й день вигнав, пішов, кинув да й пішов. Не можна сказати, що вона до цього нічого не робила. Вона щось робила, але все було якесь несправжнє. Як ніби ти знаєш, що буде електричка, але ти не дивишся в інтернеті розклад, щоб точно вийти, встигнути зарані. Ти знаєш приблизно, вона там буде вранці. Як йдеш на неї. Ти бачиш, як вона їде. І ти навіть біжиш, хоча знаєш, що вона вже від'їжджає. Але ти все одно робиш зусилля, щоб потім не сказати, що ти нічого не робив, а мати якесь виправдання. Мені здається, я зараз трошки з пустого в порожнє говорю, але й таке відчуття, що і життя в неї якесь з пустого в порожнє. Вона не знає, куди йти. Вона просто йде, куди її штовхали, куди здавалось іншим правильно. Їй просто здавалося, що інші люди краще знають, що їй потрібно. Вибачте.
Да, я все время хотела быть певицей или актрисой. Работать я не хотела. Вот. Поэтому я пошла потом в институт культуры. Но самое интересное, не на актерское. Я пошла туда, а там на актерской сказали, что там вообще просто невозможно туда поступить. И на вокальное. То есть я туда даже не пыталась поступать. И тем более это было в Ташкенте, и там все только за деньги можно было. И вот. И я пошла, короче, там был такой факультет типа ой, как же он назывался? Культурно-просветительский факультет. То есть это такое, для меня это было, о, круто. А вообще это просто там типа вот эти дома культуры, там вот это вот там библиотеки, там общественные, ну как бы вот такое вот. То есть это вот такой культурно-просветительский факультет был. Я туда. И я провалилась. Меня не взяли туда, такую замечательную, талантливую, меня не взяли. И, короче, я так расстроилась, так, ну, очень сильно расстроилась, плакала даже, и не пошла домой. После экзамена, в общем, я провалила, узнала, что все, меня нет в списках, проверила, и расстроилась, и даже не пошла домой. Пошла, где-то бродила целый день. А потом поняла, что я пришла к вечеру уже. И пришла... О, кстати, да, я сейчас вспомнила. Я пришла на кладбище почему-то. В общем, там гуляла, она там недалеко была. И я так бродила и дошла до кладбища. И тогда поняла, думаю, боже, что я тут делаю? Уже темно, я хожу между могилок, там смотрю на эти памятники и думаю. И вот тогда до меня дошло, что да, подумаешь, не поступила. Люди вон там уже. А я только всего лишь не поступила, меня не взяли в институт культуры, подумаешь. Ну и, короче, и потом я такая спокойная уже пришла домой. Бородатик. Нічне спунька. Поїхала. А я думала, він сьогодні на роботі. Ну так оце ж на роботі. А. Так от буду ходити. Таким Можна я диню попробую? торгаш, торговий агент. Бородатик, торговий агент. Ну, как-то целый Чи ще має? Воно має. Якщо такий тортик в мене в руках, мені все по барабану. Шампік. Я теж не вірю. Повз який ми Все так проходили. Ні. Тому що? 35 гривен. Вот. Ну, вообще, как бы, вот с города, с которого я родом, там не принято думать о том, чтобы быть актером или там, музыкантом, художником. Там ребята работают на заводе. У них тяжелые трудовые будни, к этому относятся несерьезно. Когда-то пришел домой и сказал, что хочу быть музыкантом. У меня в то время старший брат занимался фотографией, и папа сказал, ну что же, замечательно. Старший сын будет фотографом, а младший музыкантом. Работать никто не будет. Как-то так.